І ось остання інформація. Буквально годину тому до Криму прибув президент Росії Путін. Як повідомляє російське агентство ТАСС, одразу з аеропорту Сімферополя Путін вирушив Кременерго, де візьме участь у запуску першої нитки енергомосту на півострів. Раніше передбачалося, що після запуску першої лінії Крим зможе отримувати близько 400 мегаватт. Водночас, як повідомляють новості Крима, пробний пуск енергомосту сьогодні закінчився невдачею.